Перше питання по податкам і зборам, те, яке активно обговорюється і на сторінках Фейсбук, і взагалі мешканцями нашого міста по податкам і зборам. Питання не знято було сьогодні з сесії, я хочу сказати, єдине, що воно знаходиться в робочому режимі, в робочому порядку. Оскільки бюджетною комісією було проголосовано дане питання про прийняття ставок податків і зборів на 2022 рік, згідно з чинного законодавства, ми повинні направити даний проєкт рішення на розгляд регуляторної служби. Вчора мною був підписаний лист, направлений на антимонопольний комітет і на розгляд антимонопольної служби. Протягом 20 днів повинен прийти або позитивний, або негативний висновок. Згідно цього висновку, тоді ми виносимо даний проєкт рішення на голосування і на розгляд депутатів міської ради. Хотілося б зазначити по податкам і зборам, по єдиному податку, взагалі розкласти, як формується наш міський бюджет, з яких податків він складається. Це складається з єдиного податку. Перша група, друга група і третя група підприємців, які сплачують єдиний податок. Для першої групи у нас фіксований єдиний податок іде 10% від мінімальної заробітної плати. Для другої групи у нас в Смілі була прийнята ставка у 2020-2021 році, вона діє до сих пір в розмірі також 10% від мінімальної заробітної плати. На сьогоднішній день складає 600 гривень від мінімальної заробітної плати. Наша пропозиція була з депутатами, з підприємцями, в принципі, дійшли до логічної згоди підняти ставку податку до 15%. Це буде складати в 2022 році, в разі підняття рівня мінімальної заробітної плати, буде складати 975 гривень в місяць. Підприємець другої групи платника податку єдиного буде сплачувати 975 гривень в місяць податку, єдиного податку. Третя група підприємців, це фіксовано йде державою, 5% від оборотних коштів підприємця. Ніяким чином міська рада і міська влада не впливає на формування даного податку. Крім того, у нас на землю ставки податку ми, в принципі, залишаємо на тому ж рівні, які існували і до цього часу. Оренда землі збільшуємо для земель сільськогосподарського призначення. І ще один у нас податок, податок на нерухомість. Самий скандальний податок, який, в принципі, сьогодні найбільше обговорюється мешканцями міста, це податок на нерухомість. Хотілося б зазначити, що місто Сміла по формуванню податків знаходиться в області на останньому місці, тобто по величині ставок податку. Фінансове управління зробило аналіз ставок податків і зборів, які існують в містах та селищах нашої області. От, зокрема, податок на нерухомість, те, що ми пропонували, будівлі житлові, це квартири, і хотілося б розкласти і розповісти людям, що складається податок на нерухомість і як він нараховується. Для квартир і житлових будинків застосовується пільга, якщо квартира до 60 метрів квадратних, цей податок не застосовується. Якщо будинок садибного або присадибного типу до 120 метрів квадратних, також податок не застосовується. Що враховується в ці 120, тому що люди пишуть, що це туалети, якісь прибудови, все буде враховувати. Дивіться, є роз'яснення податкової. Ми зараз вирішили для того, щоб до наступної сесії все ж таки направити запит інформаційний і з нашої сторони, направити на податкову, щоб нам дали конкретні роз'яснення. Тому що стаття 266 Податкового кодексу пише, нежитлові приміщення, всі житлові та нежитлові приміщення. Але податкова, згідно їхнього роз'яснення, говорить про те, що якщо під одним фундаментом знаходиться будинок, літня кухня, для прикладу, туалет, сарай, це рахується житловою площею чи нежитловою під одним. Якщо окремо, то це не рахується. Ми зв'язувалися з державним реєстратором, з нашим, як формується взагалі, адмініструється цей податок податковий. Адмініструється згідно державного реєстру. В державному реєстрі зазначається будинок. Якщо, наприклад, туалет, сарай, літня кухня, вони йдуть під літерами. Літера А, літера Б, літера В, площа ніяка не вказується. Тобто тільки адмініструється будинок. Якщо під одним дахом знаходиться літня кухня, таких будинків, зі слів податкової, в Черкаській області приблизно до 10. В Черкаській всій області, ми не говоримо про Смілу. Нами було запропоновано, депутатами на бюджетній комісії підтримано, ставка податку 0,5. Хотів би розкласти, що таке 0,5. Для прикладу, сьогодні ми проводили приклад, якщо квартира складається 75 метрів квадратних, буде оподатковуватися 15 метрів квадратних
житлової площі, ну, загальної площі, вірніше, квартири. 15 метрів квадратних, 1 метр квадратних, якщо перевести ставку податку в 0,5, це 32 гривні 50 копійок. 15 метрів квадратних на 32 гривні, ну, це приблизно там складе 400 заком гривень в рік, не в місяць, в рік. Людина буде сплачувати приблизно 40 гривень в місяць, якщо квартира буде 75 метрів квадратних. І це при тому випадку, що якщо квартира одноосібна, має власника. Якщо я, для прикладу, з дружиною, у мене на двох квартира, яка складається з 80 квадратних метрів, для прикладу, тому цей податок не буде адмініструватися, тому що має два власника. Якщо будинок присадибного і садибного типу більше як 120 метрів квадратних, тому за надлишкову площу буде сплачуватись податок і адмініструватися одноразово, один раз в рік. Що хотілося б сказати по Черкаській області, да? От, зокрема, ставки податків в місті Черкаси, ну, зокрема, цього на житлову нерухомість для одноквартирних, двоквартирних і трьох більше квартир і будинків присадибного типу. В Черкасах на сьогоднішній день, на 20-й рік і на 21-й, ставка податку 0,5 для фізичних і для юридичних осіб, в місті Умані 0,75 для фізичних і юридичних, в місті Золотоноша 0,5, в місті Каневі для юридичних осіб 1,5, для фізичних осіб 0,15. В ОТГ Білозір'я, наприклад, яке поряд з нами знаходиться, ставка податку 0,5, в Сагунівці 1,5. Тобто у нас ця ставка податку була нуль. Для того, щоб формувався міський бюджет, для того, щоб ми могли щось в місті робити, нам треба якимось чином його наповнювати. Хочу зазначити, що не тільки для індивідуальних житлових забудов і для об'єктів нерухомості, інших, комерційних і інших, ми пропонуємо ставки податків. Тут багато категорій, багато груп, згідно постанови Кабінету міністрів, які будуть оподатковуватися. Тому для комерційних установ і для торгівельних ми запровадили, чи пропонуємо 0,25. Ну і тут по категоріям на сайті міської ради, в принципі, можуть всі ознайомитись, хто має бажання, які ставки податків ми пропонуємо. Хотілося просто зняти паніку в людей, що, ну, це не шалені такі податки, які там застосовує міська влада, тому що пишуть різні коментарі, до мене доходить інформація, що Ананко геть з глузду з'їхав, і піднімаємо. Це по всій державі. Цей податок застосувався ще в 2016-му, якщо я не помиляюся, році, запроваджений державою податок на нерухомість. Єдине, що міська влада і органи місцевого самоврядування визначають цю ставку податку. Вона може бути від 0 до 1,5. Ми вибрали для будинків 0,5. Ну, не те, що вибрали, а проаналізували, з депутатами дійшли згоди 0,5. Якщо будуть звернення від мешканців міста, ми будемо розглядати ці звернення, виносити на бюджетну комісію. Я думаю, до наступної сесії, коли ми зможемо винести це питання, ми дійдемо вже до якогось логічного завершення цієї епопеї по податкам і зборам. По приватним підприємцям є звернення приватних підприємців щодо єдиного податку. Ще раз хочу зазначити, що збільшення в 375 гривень для приватного підприємця, ну, це приблизно 12 гривень в день, я не думаю, що це спричинить якусь соціальну напругу. І це збільшення податків, ще раз хочу зазначити, якщо і буде, з 2022 року. Це збільшення на 375? На 375. В загальному податок для другої групи підприємців буде складати 975 гривень в місяць. Для прикладу скажу, що двірник чи не двірник, робітник, ну, найнижчої категорії, який отримує мінімальну заробітну плату, всі ми прекрасно знаємо, платить 18% ПДФО і 1,5% військового збору. Да. В загальному це складає 19,5% від мінімальної заробітної плати. На сьогоднішній день це майже 1200 гривень платить звичайний працівник податків і зборів, які забираються в нього з мінімальної заробітної плати. Приватний підприємець, звичайно, він платить і за найману працю, звичайно, він платить єдиний податок і, звичайно, він платить єдиний соціальний внесок. Ну, не можна сказати, що приватний підприємець другої категорії буде сплачувати тільки 975 або 600, які на сьогоднішній день є. Є інші податки, які вони сплачують, але я рахую, що це не таке значне підняття. Для прикладу, в Черкасах єдиний податок для другої категорії підприємців групи, вірніше, складає 20%, в Умані 20%, якщо я не помиляюсь, в Каневі, по-моєму, 15%. Загально середній обласний показник по єдиному податку 18%. У нас в Смілі, на жаль, на сьогоднішній день діє ставка 10%.
Якщо ми піднімемо даний податок, у нас обліковується 853 чи 857 підприємців другої категорії. Наповнення до бюджету у 2022 році дасть нам можливість збільшити наповнення до бюджету приблизно на 3 мільйони гривень, зокрема по єдиному податку. По податку на нерухомість ми прораховували, це також дасть збільшення. Для прикладу, місто побратим наше Коваль по населенню таке ж саме, в принципі, по територіальності, по будівництву, можливо, плюс-мінус однакове, да? То податок на нерухомість вони у 2020 році сплачено було до міського бюджету близько 10 мільйонів гривень, у нас, на жаль, в місті Сміла тільки 2 мільйони гривень. Ми розуміємо, у нас на сьогоднішній день бюджет проїдання. Ми не можемо розвиватися, тому що бюджету розвитку немає, а наповнення міського бюджету складається з цих податків, які я озвучив. Інших, на жаль, податків, так, є ще, зокрема, акцизний податок. Багато звернень і скарг в тому, що не всі підприємці сплачують, не всі підприємці адмініструють податок на нерухомість. Ми в цьому напрямку працюємо. У нас є попереду, можна сказати, більше як півроку. За перший квартал ми провели вже близько 190 перевірок підприємств, підприємців, закладів торгівлі, потім по легальній найманій праці. На сьогоднішній день ми проводимо переговори з бюром технічної інвентаризації для того, щоб виявити будівлі, які можуть адмініструватися по податку на нерухомість, і щоб всі мешканці сплачувалися. Тому що дійсно це правда, що деякі чесні підприємці сплачують податок на нерухомість, деякі недобросовісні, яким не приходить, в принципі, платіжка з податкової нашої служби, не сплачують, не адмініструють його, і тому нам треба виявити цих підприємців, хоча адмініструванням податків і зборів в місті займається Державна податкова служба. На жаль, не ми адмініструємо. У нас так в державі склалося, що одні адмініструють, другі збирають, треті витрачають. Тому в нашій зацікавленості, в принципі, виявити найбільше підприємців і підприємств, які мають і нерухомість, які повинні зареєструватися і зареєструвати найману робочу силу. Сьогодні після наших перевірок підприємства зареєстрували більше 10 найманих працівників, які будуть сплачувати ПДФО до нашого міського бюджету. Тому що наймана праця, податок за землю у нас найбільше складає і податок з фізичних доходів громадян, ПДФО. Тому нам якомога більше буде оформлених офіційно людей, тим більше в нас будуть складати податки. Чим більше в нас буде найманих працівників, тим більше будуть складати податки. Тому ми зацікавлені, працюємо в цьому напрямку. Я думаю, що до 2022 року якомога більше ми задекларуємо податків і підприємців. Хотілося б звернутися до підприємців і до мешканців міста, що в принципі податки – це соціальний договір між владою і мешканцями, і громадянами міста, чи країни, чи України. Хотілося, щоб все ж таки сплачували всі чесно податки, тоді в нас буде якийсь розвиток міста, ми зможемо якісь будувати дороги, тротуари, тому що на сьогоднішній день, на жаль, у нас доходів в місті не вистачає для того, щоб повноцінно утримувати місто. Да? Звичайно, сьогодні мені наголошують, ви не зрівнюєте з Черкасами, тому що в Черкасах і доходи більші, ви не зрівнюєте з Канєвом, ви не зрівнюєте з Золотоношею, але люди з 2016 року прийняли ці податки і збори і поступово протягом декількох років розвивалися. Але, для прикладу, ми взяли і ОТГ, і Білозір'я, і Сагунівка, і Леські, і багато перспективних ОТГ, на які ми зараз люди, в принципі, вказують, що вони там розвиваються, у них застосовуються більші ставки податків і зборів, чим у нас. У нас таке враження, що була вільна економічна зона в місті Сміла, але все ж таки інвесторів від вільної економічної зони до нас не прибавилось і не додавалось. Тобто тепер можна говорити про те, що внаслідок адміністративної територіальної реформи ми залишились самі, повинні самі утримувати своє місто, так? Дотації від держави великих ми не отримуємо. З 2016 року, коли запровадилась адміністративно-територіальна реформа, в принципі, дали на місцям розділяю власну, да? Дали податки, ви збираєте, ви самі їх використовуєте. Дотацій ніяких з держави, на жаль, на сьогоднішній день немає. Єдине, що фінансується з держави, це вчителі наші, заклади освіти, і тільки педагогічний персонал, технічний персонал,
дитячі садочки ми утримуємо, позашкілля, дошкілля ми утримуємо за кошти міського бюджету. А субвенція з держави йде тільки на заробітну плату, наголошую, на заробітну плату педагогічних працівників. І у нас наша медицина укладає договори з Національною службою здоров'я, де також відшкодовується заробітна плата і ліки. Заробітна плата медичним працівникам і на ліки по НСЗУ. Все інше – оплата комунальних послуг, придбання обладнання, матеріалів, утримання закладів, ремонти – все покладається на міський бюджет. Якщо, звичайно, в державі діють такі програми, як ДФРР, Державний фонд реконструкції і розвитку, в якому ми прийняли участь, і, в принципі, 11-та школа у нас в цьому році є переможцем, і ми відремонтуємо, проведемо утеплення цієї школи за кошти співфінансування з міського бюджету, співфінансування соціально-економічного розвитку і фонду регіонального розвитку. Є програма соціально-економічного розвитку, які, в принципі, застосовуються, але, на жаль, поки що на сьогоднішній день немає фінансування по даній програмі. Все інше покладено на міський бюджет. З держави, на жаль, нічого більше ми не отримаємо. Що хотілося б зазначити перед тим, як говорити про реорганізацію або закриття? В принципі, для чого потрібна виконавча влада? Для того, щоб розподіляти, економити і ефективно використовувати кошти міського бюджету. На сьогоднішній день, коли ми прийшли і подивилися використання коштів міського бюджету, я ще раз скажу, що у нас бюджет проїдання. Ми почали оптимізувати, аналізувати заклади освіти, заклади охорони здоров'я, заклади медицини. Ми виявили, зокрема, по рішенням, якщо по сьогоднішнім піти, от перше рішення, яке в нас було, про закриття профцентру. Так його раніше називали. Що таке профцентр? Всі ми пам'ятаємо, також активно обговорюється профцентр. Раніше профцентр навчав на робітничій професії, після закінчення профцентру людина, дитина отримувала свідоцтво про закінчення профцентру, з яким свідоцтвом, в принципі, могла працевлаштуватися. Якщо це ми говоримо про робітничі професії, водійська справа, людина отримала водійське посвідчення. Якщо там швея, швачка отримала якесь свідоцтво, секретар, друкарка отримали свідоцтво і, в принципі, могли по цьому свідоцтву працевлаштуватися. На жаль, у нас, на жаль чи на щастя, державою запроваджено реформа в галузі освіти, і профцентри не мають права зараз видавати свідоцтва, тобто про закінчення цього профцентру, і людина після закінчення не отримує, в принципі, ніякого документу. Протягом останніх 5 чи 7 років наш профцентр існував, вони, я так скажу, проводили уроки трудового навчання. Просто уроки трудового навчання. Останній рік профцентр тільки ходили учні першої школи, які проводили уроки трудового навчання на базі на території профцентру. Всі інші, в принципі, на своїх загальноосвітніх школах проводили ці уроки. Тому профцентр на сьогодні не видає жодного свідоцтва, не проводить навчання для всіх робітничих професій, для всіх дітей, які були зацікавлені в цьому, для всього міста. Тільки діти ходили туди з першої школи, і то їх там було трішки більше, ніж 20 осіб. Загальний склад працівників профцентру більше 20. Тобто на його утримання витрачалися кошти міського бюджету. Я рахую неефективно, тому що коли не видається жодне свідоцтво, працівники просто ходили на роботу. Тому ми вирішили з депутатським корпусом разом закрити профцентр, і з 1 вересня 2021 року він, в принципі, діяти вже не буде. Те майно, яке перебуває на балансі профцентру, воно перейде в освіту. Далі ми вже будемо з депутатським корпусом вирішувати, що робити і як застосовувати ефективно це комунальне майно. В принципі, по профцентру отак. Друге рішення, яке сьогодні було соціальне, соціально напружене, це реорганізація і приєднання дитячого садочку номер 8 до дитячого садочку номер 19. Проаналізувавши дітей, які зараз перебувають в садочку,
ми аналізували по спискам, там рахується на сьогоднішній день 26 дітей. Фактичне відвідування дітей складає від 1 до 13. В середньому дітей відвідували дитячий садочок 11, 10, 8, 13, можливо, колись 15. Фактичне відвідування було таке. А персонал, який обслуговує дитячий садочок, складається в кількості 12 осіб. Тобто цей садочок знаходиться на вулиці Івана Франка. На заробітну плату працівників дитячого садочку використовувалось більше 1 000 000 гривень, крім того, на харчування, крім того, на оплату комунальних послуг і інших послуг. Тому ефективно було прийнято, я рахую, ефективне рішення приєднання до 19-го садочку. Дійсно, є проблематика, тому що мікрорайон Почтовий, він віддалений якби від міста. Є проблематика в тому, щоб якось діти доїжджали, доходили, довозити до дитячого садочку. Ми будемо напрацьовувати з управлінням освіти, молоді і спорту, можливо, запуск якогось автобуса для доставки цих дітей. Можливо, все ж таки 37-й маршрут, ну, наскільки ми зрозуміли, він не актуальний і ніхто з перевізників не хоче приймати участь. З перевізниками будемо говорити про актуалізацію, можливо, якогось запуск додаткового маршруту, щоб він заїжджав на мікрорайон Почтовий для доставки дітей і людей, в принципі, з мікрорайону Почтовий. З одним із перевізників ми домовилися по мікрорайону Загребля, що все ж таки 2 дні на тиждень, середа і субота, було звернення голів квартальних комітетів про те, що 37-й автобус, який ходив по вулиці Морочковського, щоб він заїжджав вранці, пенсіонери змогли з'їздити на наш колгоспний ринок і, в принципі, через годину їх доставити назад. Підприємець-перевізник Плюта пішов на зустріч. В середу вже ходить, середа і субота буде ходити з сьогоднішнього дня автобус, який буде заїжджати на Стаханова, номер 48, спускати людей до ринку. І там через годину-півтори голови квартальних комітетів повідомлені, вони доведуть до людей графік перевезення і руху цього автобусу. Через годину-півтори буде рухатися, підніматися назад. Я думаю, що в мікрорайоні Почтовому ми проведемо співбесіди з підприємцями і, в принципі, можливо, таким чином і вирішимо по мікрорайону Почтовий якийсь там, ну, маршрут, номер, для прикладу, кажу, номер 17 буде заїжджати на мікрорайон Почтовий і так само довозити туди людей, якщо все ж таки нам не вдасться відновити маршрут номер 37. Тому по садочку, ну, отаке сьогодні було прийнято рішення. Я рахую, найскандальніше чи найпроблемніше рішення соціальне – це школа номер 2, реорганізація школи номер 2 шляхом приєднання до ліцею, до нашого. Чому воно було найскандальніше? Хто саме обурювався і не хотів цього приєднання? Я вам скажу, що, ну, мешканці, можливо, міста, да, деякі батьки, хоча робота була проведена з усім педагогічним персоналом, хочеться зазначити, що люди, ті, які працювали в садочку, ті, які працювали в школі номер 2, всі будуть працевлаштовані, крім тих, хто працював по контракту. Ну, по контракту у нас працюють пенсіонери. Да? Тому всі люди будуть працевлаштовані на ті посади, які всім запропоновано, всі погоджені, всі погодились перейти на ту чи на іншу посаду, чи в дитячий садочок, чи в яку школу. Ну, педагогічний персонал другої школи максимально і майже в всьому складі перейде в школу-ліцей «Лідер» разом з дітьми. Тому що на сьогоднішній день в школі номер 2 навчається 160 дітей. Тенденція йде до того, що на наступний рік першого класу в школі-ліцей «Лідер» не буде. 10-11 класу там уже немає. Тому запропоновано, проведено зустріч з педагогічним колективом, з колективом школи про приєднання до школи ліцей «Лідер». Проєктна потужність школи ліцей «Лідер» 1100, якщо я не помиляюсь, розрахована 1100 осіб. Сьогодні навчається там близько 700 дітей. Трішки більше, ніж 700 дітей, тому 160 дітей, які приєднаються від школи номер 2, можуть, ну, безболезненно перейдуть в школу номер 5, і вона не буде переповнена. Тому, ну, от такі сьогодні були прийняті рішення, що стосується освіти. Чому саме ліквідація? Також нами було проаналізовано інші міста, як працюють заклади охорони здоров'я в інших містах України, в інших містах області. Зокрема, у нас в області існує тільки департамент відділу охорони здоров'я в місті Черкаси.
всіх інших містах як такових відділів охорони здоров'я вже немає. Ми проводили аналітику в місті Ірпінь. У 2019 році був ліквідований даний відділ в місті Мукачево у 2020 році. Чому був ліквідований? Тому що він втратив свою актуальність, коли була проведена медична реформа і були створені на базі лікарень комунальні некомерційні заклади. Сьогодні в кожній лікарні у нас поліклініка в мікрорайоні Шевченко, поліклініка на Загреблі Сімашко, лікарня Сімашко, там створені комунальні некомерційні заклади, де є керівники, вони є розпорядниками коштів, окремі юридичні особи. Напряму вони можуть фінансуватися як з міського, так і з державного бюджету, тому головним розпорядником коштів залишався відділ охорони здоров'я, але в принципі він не потрібен, ми можемо напряму фінансувати ці заклади. Тому працівники відділу охорони здоров'я в деякій мірі, в деякій частині перейдуть працювати в виконавчий комітет. Головним розпорядником коштів буде виконавчий комітет Смілянської міської ради. І напряму ми будемо співпрацювати вже з КНП, нашими комунальними некомерційними підприємствами закладів охорони здоров'я. Будемо працювати напряму без відділу охорони здоров'я. Відділ охорони здоров'я в загальному ми проаналізували 2020, 2019, 2021 роки. На відділ охорони здоров'я в місті виділялося приблизно 3 мільйони гривень на його утримання. Це приблизно 17 працівників, які працювали в відділі охорони здоров'я. Тому ці кошти будуть перенаправлені на утримання самих лікарень, на утримання самих закладів. І я думаю, що це буде тільки плюс і позитив в економії бюджетних коштів, які ми зможемо ефективно використати на утримання саме закладів, а не чиновницького персоналу. Також, я так розумію, з травня місяця повинна вступити вже в силу і реорганізація якихось структурних відділів міськвиконкому, так, де управлінські апарати ви теж скорочували, так? Так, з 20 травня у нас вже вступає в дію, ми в січні місяці прийняли рішення про оптимізацію чисельності працівників виконавчого комітету, яким було скорочено близько 20 осіб. З 20 травня всі люди попереджені, хтось переведений на іншу посаду, якщо була така посада, але в загальному оптимізація пройшла, всі люди попереджені. З 20 травня у нас вже буде діяти нова структура виконавчого комітету на 20 осіб менше, ніж була до цього часу. Зокрема, хотілося б повідомити, сьогодні ми також прийняли рішення сесії про перерозподіл бюджетних призначень. Що хотілося б довести до людей, що не застосувавши ще структуру нову про скорочення 20 осіб, все ж таки нам вдалося за перший квартал зекономити кошти міського бюджету саме на заробітній платі адміністративно-управлінського персоналу виконавчого комітету. 1,5 мільйона гривень було зекономлено на заробітній платі, які перенаправлені по розпорядникам коштів, це зокрема освіта, ЖКХ, медицина, для проведення ремонтів, для закупівлі деякого обладнання. Тобто ці 1,5 мільйона, хоч у нас і невиконання міського бюджету за перший квартал склало 6,9 мільйонів гривень, але нам трішки вдалося зекономити на заробітних платах адміністративного персоналу виконавчого комітету. Ми все ж таки перебуваємо в помаранчевій зоні. Хотілося б знову ж таки звернутися до людей. Моя особиста думка, суб'єктивна, нехай вона буде, нехай хто розуміє, як забажає. Я все ж таки рахую, що Великдень потрібно провести вдома. У нас була зустріч, перший заступник провів з представниками церков. Ми їх всіх попередили про те, щоб максимально були задіяні всі заходи при проведенні великоденних свят. При проведенні вербної неділі застосовані всі заходи по COVID-19, все ж таки уберегти людей від масових зібрань. Сьогодні у нас також вранці була одна зустріч з представниками конфесії. Ми протоколом ТЕБ та НС затвердили, що проведення богослужінь може здійснюватися на території церков прилеглих, да, з дотриманням всіх карантинних умов, всіх карантинних вимог. З приводу проведення поминальних днів, ми все ж таки комісію ТЕБ та НС рекомендуємо не призначати, не назначати, зокрема, і не відвідувати місця, кладовища в ті дні, які люди зазвичай привикли, для того, щоб зберегти здоров'я наших мешканців. Тому що у нас кожен день, в принципі, тенденція, вона плюс-мінус стабільна, але
796 осіб на сьогоднішній день перебуває на амбулаторному лікуванні. На стаціонарі також перебуває на сьогоднішній день у нас в лікарні. Я не скажу, що вона повністю заповнена, ще місця є, але 86 осіб перебуває на стаціонарному лікуванні. Тому все ж таки хотілося б обмежити людей, щоб ми не перейшли в червону зону. Тому що ми, як ви знаєте, вже протягом 3 тижнів знаходимося на межі. Помаранчева-червона. Голова облдержадміністрації проводить щотижневі наради з приводу того, щоб ми дотримувалися всіх заходів. Тому хотілося б людей закликати все ж таки Великодень провести вдома. Я розумію, що кожному хочеться посвятити Пасху і всі інші атрибути, які церковний свят, відвідати церкву, але з представниками конфесії ми домовилися, що вони все ж таки проведуть на території з дотриманням всіх вимог. Це є вимога обласної державної адміністрації, вимога Служби безпеки України. Нам потрібно повідомити, забезпечити дотримання всіх карантинних вимог, проведення цих великодніх свят. Тобто саму будівлю люди не будуть заходити і, можливо, продовжать так оце освячення, щоб воно довше по часу було, щоб всі встигли і не скупчувались так на території. Так. Закликали людей на кладовища не ходити саме в поминальний день, а прибрати все одно ж потрібно. Чи завезені туди якісь матеріали для того, щоб люди там пісок, вода, щоб могли прибирати кладовище? Вода, пісок, земля на всі кладовища завезено. Планово ми будемо вивозити те сміття. Люди можуть відвідувати, звичайно, прибирати місця поховання своїх родичів. Але масово в ті дні, для прикладу, саме поминальні дні. В мікрорайоні Яблунівка у нас буде 3 числа поминальний день. Не хотілося б, щоб скупчення було саме 3 числа. Люди можуть відвідати 2, 30, 4, 5, в любі інші дні, для того, щоб просто не було масового скупчення на кладовища. На Загреблі у нас і на Гречківці на кладовищі у нас 9 числа. І на Орлі 16 числа. Тому просто закликаю містян саме в ці дні не відвідувати кладовища, щоб не було масового скупчення людей на кладовищах. А в інші дні, звичайно, ми заборонити не можемо. Ми тільки привітуємо те, щоб люди прийшли, привели в порядок місця поховання своїх родичів. Крім того, хотілося б ще зазначити, що по кладовищам ми запланували в цьому році, я думаю, таку нормальну справу. Хотілося б подякувати депутатам все ж таки, тому що у нас кладовища, напевно, я їжджу по області, по містам, по країні, в принципі, і всі кладовища огорожені, мають якийсь естетичний вигляд. У нас, на жаль, цього немає. Тому депутатами міської ради були виділені кошти на закупівлю бетонного забора. В цьому році ми плануємо відремонтувати забор, поставити новий забор на кладовищі Загребля. І по вулиці Трипільській, при в'їзді в місто від заправки ВОК, у нас є закрите там кладовище на вулиці Чмиренка, також поставити забор на вулиці Чмиренка. Це буде проводитися силами працівниками СКП «Комунальник». На жаль, до поминальних днів, в зв'язку з погодніми умовами, з проведенням тендерних закупівель, ми цього не встигнемо зробити, але протягом літа ми поставимо забори на цих двох кладовищах. І, можливо, в наступному році будемо разом з депутатами вирішувати питання огородження кладовищ в мікрорайоні Гречківка і на Орлі, зокрема. Гостре питання, яке в мережах інтернету, це про ялинку, яка за 1 000 000 гривень. Як ви можете прокоментувати? Легко можу прокоментувати. Знаєте, кожен хазяїн готовить сані літом, да? Відверто скажу. Тому відділом культури, як тільки ми прийшли, відділу культури було поставлено завдання проаналізувати все ж таки придбання штучної ялинки. Ми розуміємо, що в цьому році, в 2021 році, кошти ми не заклали на закупівлю штучної ялинки. Моя суб'єктивна думка все ж таки, що у нас була штучна ялинка, я не кажу, що можливо за 1 000 000 гривень, можливо дешевше, можливо як воно буде, це все одно буде проходити система закупівлі через систему ProZorro. Плануємо ми на 2022 рік все ж таки хотілося придбати штучну ялинку. Чому ж саме штучну? Тому що живих ялинок у нас вже в місті, які ми можемо зрізати і поставити на новорічні свята, їх просто фізично не існує. В цьому році нам вдалося віднайти ялинку, яка була вимічена під видалення аварійного дерева, тому що вона розрушувала фундамент і відмостку по вулиці Павлова. Тому з мешканцями ми мешканцям зробили добро, вирізали цю аварійну ялинку і поставили мешканцям нашого міста для того, щоб вони провели ці свята. На жаль,
такого роду ялинок в місті неможливо знайти і в лісах найближчих неможливо знайти. Тому було б логічно придбати штучну ялинку. Ми розглядали різні варіанти. Варіант наборної ялинки, яка до цього року існувала в місті Черкаси. Це зварюється каркас труби і ялинками живими, маленькими набиралася така ялинка. Ми прорахували з машинобудівним нашим заводом, прораховували даний каркас, але цей каркас для того, щоб наповнити, була 12-метрова ялинка, приблизно потрібно 150 невеличких ялинок. Можливо, ну це логічно чи нелогічно, ну 150 маленьких ялинок вирубувати і наповнювати. Ну, я думаю, що ми проведемо все ж таки якесь невеличке соцопитування, можливо, в другій половині року, і узнаємо думку мешканців міста, які все ж таки ялинку нам застосовувати. Багато думок іде з приводу украшання ялинок, які перебувають на центральній частині міста, які живі там ростуть. На жаль, нам екологічна служба забороняє увінчувати, вквічувати ті ялинки, які ростуть. Чи штрафи, так розумію, сплачували за те, що їх прикрашали? Ну, я не знаю, наскільки сплачували. Тобто попередня влада, можливо, їй платили штрафи, але ж ми розуміємо, що там горять гірлянди, це може бути виникнути якісь замикання, і ці ялинки, ну, можуть теоретично загорітися. Да. Тому в 2021 році, я хочу заспокоїти всіх людей, ми цю ялинку придбавати не будемо. 935 тисяч гривень, ну це, знаєте, культура, ну аби побольше. Да. Вони проаналізували 16-метрову ялинку, проаналізували закупівлю гірлянд, іграшок і того, всього іншого. Да. Якщо ми розглядаємо 12-метрову ялинку, вона буде значно дешевше коштувати. Тому це питання поки що не на часі. Звичайно, можливо, воно виникло, ну, таке масове обговорення, тому що сума дуже велика. Але я думаю, ми проведемо громадські обговорення. Все ж таки, чи ми будемо застосовувати штучну ялинку, чи ми все ж таки, можливо, зробимо каркас. Тому що екологи одні там кажуть, що 150 ялинок це занадто, ну не можна. Але з іншої сторони, ми говорили з представниками лісового господарства, що все ж таки для того і вирощуються ці ялинки, для того, щоб забезпечити людей на новорічні свята. Вони спеціально вирощують ці ялинки для продажу в новорічні свята. Можливо, ми перейдемо до такої ялинки, але це буде каркас уже зроблений металевий раз, я думаю, на десятиріччя. А можливо, штучна ялинка, але по штучній ялинці в мене єдине побажання. Якщо вона, можливо, і буде, ну це вже ми з депутатом міської ради будемо вирішувати, щоб у неї був, знаєте, один власник. Тому що та штучна ялинка, яка була там придбана 2007-2008 роки, ну свого часу вона у нас в місті була, каркас зберігався на Смілянському комунальному підприємстві «Комунальник», хвоя зберігалась на Смілянському комунальному підприємстві «Теплокомуненерго», іграшки зберігались в відділі культури, ще щось зберігалось в виконавчому комітеті, і потім, коли, ну, все збиралося на Новий рік, то зібрати з чотирьох хазяїн вже неможливо було нічого. Тому такі побажання. Головне, що ви дослухаєтесь до думки Смілянського, свято думаю, для них, тому... Ви знаєте, ми провели, от зараз я рахую, що найактуальніше якісь проводить опитування або соцопитування, да, в мережі Facebook, і почути думку людей отам. От для прикладу, ми попросили там Дениса Холода, який є адміністратором «Подслушано в Смілі», да, ну, найбільша група на території міста. Да, от ми як людей ставляться, людей думка до білення бордюрного каменя на території міста. Ну, от, зокрема, 90% людей позитивно віднеслося до того, щоб побілити бордюрний камінь на травневі там свята. Це придає якоїсь там чистоти, доброти, білий колір заспокоює, охайності. 90% людей віднеслися, тому що дехто каже декомунізація, але якщо 90% людей за, тому ми будемо проводити побілку бордюрного каменя на території міста. Якщо прийде в другому півріччі, ми будемо розглядати можливість чи придбання штучної, чи каркасу, чи уквічення ялинок, які існують на центральній площі. Я думаю, ми такі ж саме соцопитування проведемо і побачимо результат, і по тому результату вже буде рухатися міська влада, по тому, як виявить бажання мешканці нашого міста. Тут багато скарг на дорогу, яка загреблі на виїзд зі Сміли по Кам'янській трасі. Як з поточними ремонтами?
На сьогоднішній день з Смілянським комунальним підприємством «Комунальник» проводиться усунення аварійної ямковості. Зокрема, по цій дорозі ми вже в сторону Кам'янки, якщо розглядати від перехрестя Гармата, в сторону Кам'янки, праву сторону ми зробили, ліва сторона продовжуємо, але ж погодні умови нам поки що не дозволяють закінчити дану роботу. Ну, я думаю, що завтра, післязавтра не передають нам дощу, я думаю, що ця робота буде проведена. Крім того, управлінням житлово-комунального господарства з комунальним підприємством «Комунальник» вже погоджений графік ремонт усунення аварійної ямковості вулиці, доріг міста. Ми, звичайно, підемо по центральним вулицям, зараз підемо по вулиці Незалежності, потім вулиця Комунарськ, Трипільська, Уманська, ну і будемо йти по центральним частинам, по центральним вулицям міста і продовжимо усунення аварійної ямковості по центральним частинам. По капітальному ремонту у нас вже проведені торги по вулиці Чорновола. Я думаю, після травневих свят нам підрядник прогарантував, що він приступить. Крім того, оголошені торги по вулиці Кармелюка. Ждемо пропозиції, я думаю, проведемо капітальний ремонт. Тісно співпрацюємо з управлінням капітального будівництва обласної державної адміністрації. Нам вдалося все ж таки отримати гарантії, що нам буде виділено кошти в сумі 11,5 мільйонів гривень на поточно-середній та капітальний ремонт наших доріг міста. Це, зокрема, вулиця Чмиренка, яка знаходиться в жахливому стані. Вулицю Незалежності ми плануємо зробити частково. Крім того, плануємо вулицю Перемоги, вулицю Севастопольську провести поточно-середнім ремонтом за кошти державного та обласного бюджету. Ну і те, що я говорив першочергово, коли ми прийшли, це ремонт дороги Н-01, який ми займаємося з Укравтодором. В принципі, сьогодні ми виготовляємо проєктно-кошторисну документацію на ремонт дороги Н-01. До 10 травня нам пообіцяли проєктанти, що нам виготовлять проєктно-кошторисну документацію, і потім будемо звертатися в Укравтодор і до Верховної Ради. Народний депутат наш Завітневич пообіцяв, що буде сприяти, просувати дане питання про виділення коштів на капітальний ремонт дороги Н-01, яка проходить на території міста. Тому по ремонту рухаємося, але, на жаль, нам погода трішки не дозволяє активно вже більше ремонтувати дороги, тому що то дощ, то мороз. При в'їзді в Смілу від Кам'янки, з Кам'янки як їхати, перед Лукойлом лежить величезна маса якоїсь чорної субстанції. Люди гадають, що то асфальт, який не використовується. Що це таке? Скажу так, це посипковий матеріал, який застосовується для зимового утримання доріг. На жаль, то або на щастя, не наш матеріал, то матеріал обслуговуючої організації, яка обслуговує обласні дороги державного значення, обласного значення, то підрядної організації. Раніше це було дорожньо-експлуатаційна дільниця ДЕД, РАЙДУ, по-різному воно називалося. Тому це не асфальт, це посипковий матеріал, який застосовується для зимового утримання доріг, для посипки доріг в зимовий період. Ви прийшли до влади і ваша команда сформувалась. Ви оголошували, не ви конкретно, а заступники, що будуть якісь перевірки, аудити, водоканала, там оце сама команда Планеро. Є ці результати по аудиту? Чи воно вже не актуально? Ні, так є. Був аудит проведений Державною фінансовою службою, Державною Держфінінспекцією. Результати перевірок ці є, складені акти. Зокрема, по виконавчому комітету і по комунальним підприємствам, і в одному, і другому, ці аудиторські перевірки проведені. Крім того, нашим аудиторським відділом проведена перевірка фінансово-господарської діяльності одного і другого підприємства. В принципі, результати по водоканалу ми, чому після перевірки фінансово-господарської діяльності підприємства, ми і почали ліквідувати водоканал старий і організовувати нове комунальне підприємство СКП «Водео», тому що ми зрозуміли, що так рухатись не можна і воно не платоспроможне в плані податків. По Сміла комунтепленерго також проведена перевірка по фінансово-господарській діяльності. Там, в принципі, більш-менш все нормально. Єдине, що заборгованість перед НАК «Нафтогазом», перед «Черкасигазом», по якій ми, в принципі, працюємо. Дівчата, юридичний відділ виконавчого комітету, юридичний відділ Сміла комунтепленерго постійно в судах. Нам вдається поки що вигравати справи по реструктуризації, по переведенню боргів. Тому рухаємося в такому напрямку. По «Черкасигаз», звичайно, ми поки що ще в процесі
роботи, там розбаланс. Все ж таки відсуджено Черкасигаз, на жаль, ми нічого не можемо там зробити. 47 мільйонів гривень заборгованість перед Черкасигазом, Смілокомунтеплоенерго є.